Добрий вечір. Журналісти програми телевізійних новин Миколаївщини підготували добірку головних подій, які сталися у Миколаєві та області на цей час. У студії працює Тетяна Філіпова. У Миколаєві сьогодні вранці з Інгульського моста стрибнув чоловік. Від отриманих травм він помер на місці. Доля секунди він упав, полетів донизу. Леонід Канівиченко працює охоронцем. Сьогодні о 8 ранку заступив на чергування. А вже за годину побачив на мосту чоловіка, який збирається стрибнути. 9:20 побачив на мосту чоловіка по цю сторону вже огорожі. Попросив його, щоб він прекратив оце все. Він ні слова, ні півслова не сказав, зразу полетів донизу. Про свій намір покінчити життя самогубством чоловік попередив товариша. Останній одразу зателефонував до поліції. Патрульні намагалися зупинити людину, але той стрибнув одразу, як побачив поліцейських. Зараз слідчі зв'язуються з родичами. Причина самогубства невідома. Померлому було 59 років. Він загинув на місці. За вказаним фактом поліція розпочала кримінальне провадження, як того вимагає процедура за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Самоумисне вбивство». Зараз поліція встановлює усі обставини трагедії та причини, які призвели до такого вчинку потерпілого. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Зграя вуличних псів, потрапивши на територію Миколаївського зоопарку вночі, загризла сімейство південноамериканських альпак. Сталося це в ніч проти 1 травня, оприлюднили інформацію вчора. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко розповідає, на камерах відеоспостереження видно, собаки на території з'явилися о 4-й ранку. Охоронці помітили та сповістили керівництво о 6-й годині. Визвали поліцію. Поліція зафіксувала факт гибелі животних. Викликали поліцію. Поліція зафіксувала факт загибелі тварин. І нашими співробітниками ветеринарної служби були запрошені співробітники міської ветеринарної служби, які були присутні на розстані загиблих тварин. І лікарі підтвердили факт насильницької смерті від собак. Факт насильницької смерті від собак. Альпак Миколаївському зоосаду передали в 2013 році зі львівського зоопарку «Лімпопо». Збиток для Миколаївського комунального підприємства склав 180 тисяч гривень. Дуже красиве і декоративне тварина. І вона... Дуже красива декоративна тварина, дуже така яскрава і помітна. Було б дуже цікаво за ними спостерігати, але ось тепер, може, десь в іншому місці. Наскільки вони рідкісні, ну, можна, не буду нічого говорити. Зайдіть на сайт, купити таку тварину, дізнайтеся, скільки вона коштує. Миколаївський зоопарк звернувся із претензією до Одеського агентства безпеки «Центр», яке займається охороною комунального підприємства. Вимагають відшкодування збитків. Позицію фірми нам розповіла прес-секретар Наталя Просатій. Насильно того, що то, що касається наших охранників. Річ іде про те, що щодо того, що стосується наших охоронців, мова йде про те, що вони були повністю компетентні в своїй роботі і дотримувались регламенту роботи. Тобто все необхідне, обходи та відеоспостереження і все, що включає їх функціональні обов'язки, були дотримані повною мірою. Функціональні обов'язки були соблюдені в повній мірі. Щодо відшкодування, представниця Агентства безпеки запевнила, діятимуть згідно з законом. Річ іде про те, що на даний момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин. Йдеться про те, що на цей момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин того, що сталося, і щодо зміцнення об'єкта при підписанні договору надавали рекомендації, наскільки вони були дотримані чи ні. Саме крізь такі дірки у паркані на територію зоопарку і забігла зграя собак. Після того, що сталося, їх почали закривати підручними засобами. Ми надалі слідкуватимемо за ситуацією. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. До 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у холі обласної державної адміністрації грамоти і квіти вручили ветеранам Миколаївської області. Вагану Мамбреловичу було 17 років, коли він пішов добровольцем на фронт у 1939 році. Брав участь у визволенні Сталінграду.
отримав 2 поранення. За участь у бойових діях має 42 нагороди. Більше у мене спомінався це Сталінград. Такого ніколи не було. Найбільше мені пригадується це Сталінград. Такого ніколи не було. У світі такого не було. В історії людства такого не було. Більше 300 000 були взяті в полон на чолі Паулюса, маршала. 300 000. Але те, що німці хотіли, те вони і отримали. Марія Олексіївна у 1939 році разом з подругою Анною добровольцями пішли на фронт, служили телефоністками. Аби підтримати бойовий дух солдатів, складали для них частівки. Ех, яблучко повносочне, артилерія у нас дуже точна. Кончилась війна, ну і в общем, плач. Закінчилася війна, плач, радість. Ну, плакали за тими, кого немає сьогодні з нами, хто не побачив радість в очах народу, а раділи тому, що скінчилися муки. В Миколаївській області 17 289 ветеранів всіх категорій. Учасників бойових дій 137 інвалідів і 371 учасник бойових дій. Тобто, скажімо, годом менше. Учасників бойових дій 137 інвалідів та 371 учасник бойових дій. З кожним роком все менше і менше наших залишається, але є учасники війни, є учасники бойових дій, які входять в цю цифру. Іноді деякі керівники забувають: ось у вас залишилося всього нічого учасників бойових дій. Я кажу, згідно зі статутом, це ветерани, де входять наші учасники бойових дій, інваліди та учасники війни, тому потрібно їх не забувати. Ще також є діти війни, яких в області знаходиться 3256 осіб. 256 чоловік. На честь ветеранів лунали вірші та пісні. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщина. Новини культури. У художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася ювілейна виставка миколаївської художниці Світлани Завтури. В одну експозицію об'єднали роботи різних творчих періодів. Усього представлено 102 полотна. Серед них пейзажі, портрети та натюрморти. Виставка «Місті Миколаєві» славетного митця Світлани Завтури в чудовому обласному музеї, в головній його залі, відкрита. У виставкову експозицію об'єднали 102 картини на полотнах, пейзажі, портрети та натюрморти. Знаєте, я така люблю уют, така жінка, люблю хазяйство. І натюрморт, він, знаєте, він завжди на кухні у жінки на столі, завжди. Але я дуже хотіла, щоб він став таким, знаєте, яскравим для жінки, гарним, таким, знаєте, як необидяним, ну, як звичайний. А воно було завжди дуже красиве. У мене навіть на столі завжди дуже гарно. Світлана Завтура приурочила виставку до свого ювілею. Зібрані картини відображають творчий шлях художниці від 90-х років минулого століття до сьогодення. Такої цікавої виставки, виставки, яка би захоплювала всіх глядачів від мала до велика, ну, давно вже не було в музеї. Я дуже радий, що Світлана обрала для своєї власної ювілейної виставки саме наш музей. І ця виставка є дійсно подією цього 18-го року. Очень интересно, это виды знакомого. Дуже цікаві види знайомого Миколаєва. Це незвично бачити його не тільки наживо, а й на картинах. Досить реалістично, дуже знайомі краєвиди. На картинах Мигії дуже така гарна передача образу. Все просто і реалістично. Просто цвіти, все реалістично. Ой, натхнення приходить тоді, коли ти закінчуєш роботу і бачиш, що ти там з чимсь не
не вийшло з тебе щось, і ти думаєш, ну все, в следующій роботі я це зроблю. Звісно, дотягую і цю роботу, але вже строїться, тільки її дописують, вже йдуть плани на іншу, на іншу, на іншу, воно в голові не зупиняється. Ювілейна виставка триватиме до 27 травня. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд на цьому завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19 годині. Одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений створенню Української помісної православної церкви. Якою може бути відповідь Вселенського патріарха на підтримане Верховною Радою звернення президента України? Ведучий «Теми дня» Федір Бондар говоритиме про це з Костянтином Соколовим, головою Миколаївської обласної організації Соціально-християнської партії. Початок програми о 19:20. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Запрошуємо вас взяти участь у розмові. А я прощаюся з вами до 19 години. Побачимось в ефірі.